Щоранку на каналі 1+1 Аромак Самит Кави Якобс запрошує гостей. Та називається «Буде незав'яне». В сніданку з 1+1 триває наш ефір, і ми готуємо для вас цікаву зустріч. Дивіться, хто до нас прийшов. Щоранку на каналі 1+1 Аромак Самит Кави Якобс запрошує гостей. Ця жінка долає смугу перешкод за 8 секунд. Вона уникає публічності перед відповідальним протистоянням, а своїм талісманом називає власних батьків. Саме їй на чемпіонаті світу вдалося побити рекорд, який 20 років поспіль був нездоланним для усіх легкоатлетів планети. Уже за мить спортсменка Наталя Добринська поділиться своїм секретом успіху у студії «Сніданку з 1+1». Щоранку на каналі 1+1 Аромак Самит Кави Якобс запрошує гостей. І ви знаєте, з чого можна почати добру розмову з чашки ароматної кави? Тоді весь день буде ось таким. Сама Наталя Добринська у нас в гостях. Наташ, тобі доброго ранку. Добрий ранок. Гордість України. В квітні отримала це звання. І що цікаво, Наташ, ти про це не знала? І дізналася про це з засобів масової інформації? Так, дійсно це так. Що це таке? Національний олімпійський комітет України. Дуже засекречені, тому що мені ніхто цього не казав. Тобто це позвонили друзі, які побачили це в інтернеті. Я вже потім подивилась також, дійсно, ну поки що мені це невідомо. А як ти на собі? Ти розумієш відповідальність того, що це звання, і це звання треба тримати міцно в кулаках. Ти і так вже сильна по всіх напрямках. Що треба ще зробити, щоб достойно далі нести це звання і якихось цілей досягати? Я думаю, продовжувати мені потрібно в такому ж дусі. Але як воно буде, вже це звання є, і не одне того. В принципі, все вже на місці. Я так розумію, що цим званням треба надихати і, можливо, з твоїх підопічних, тих дівчат, які тягнуться до тих цілей, яких ти досягла. Так, дійсно, хотілося б дуже. Я завжди розмовляю і з студентами, і з дітьми, і всіх надихаю, як тільки можу. І, напевно, мої результати – це також як показник того, що дуже потрібно займатися всім, і що я хочу, щоб люди звертали увагу, діти мали куди тягнутися і мали собі цілі, і також досягали успіхів у спорті. 4-9-4-11-9-4, код міста Києва 044, і мережа Фейсбук «Сніданок з 1+1». Ти стала, скажімо так, олімпійською чемпіонкою в Пекіні в 2008 році і отримала вперше, так, перемогла оцей 5000-й бар'єр за балами, так, там і в п'ятиборі. У Турції, так. У Турції проводилося п'ятиборство, так. А на Олімпійських іграх – семиборство. Того, коли взимку маємо виступ, немає 200 метрів та метання спису. Це завжди цікавить всіх, чим відрізняється п'ятиборство. А що тобі найбільше подобається? Ну, все-таки, до чого більше душа лина? А справа в тому, що п'ятиборство проводиться в один день взимку. Того я дуже люблю, що так один день зранку просинаємося, і ввечері вже все закінчилось. Самоборство ж в два дні. Це трошки важче, тому таке накопичування там молочної кислоти і так далі. Ось. А так всі види я люблю, тому що якщо види не любити, вони не будуть любити мене також. О, то ти ще філософ. У нас є дзвінок. Доброго ранку. Доброго Алло. Ранку. Доброго ранок. Наталі, я, по-перше, хочу сказати, що ви молодець. Дуже рада, що Україна має таких доньок. І у мене до вас є запитання. Я починаю бігати, початківець, і у мене є такі два запитання. Перше, коли краще порозпочинати, вранці чи ввечері? І друге запитання, які поради взагалі для тих, хто починає бігати? Дякую. Дякую. Гарне запитання. І хочу сказати, що кожна людина настільки індивідуальна і настільки має свій такий біоритм, що потрібно для себе визначитись. Це повинен бути біг зранку чи ввечері. Спробувати спочатку зранку побігати, відчути, подобається чи ні, і вечірком. А що стосується швидкості і дальності бігу, потрібно розпочинати бігти трусцею, як би так сказати, помалесеньку і небагато. Краще розпочати там з 800 тисяч метрів і вже потім по відчуттю
тільки по своїх відчуттях зрозуміти, хочеться бігти більше, чи вже втомилась десь організм. Ну, атлетика, як розумію, тобі хіба що сниться. Ти кажеш, що ти навіть напереодні, коли там на пікнічку там, з друзями і так далі, не відпочиваєш, завжди там в напрузі певній, так, спортивній, і бігаєш там, щось піднімаєш і так далі. Слухай, коли ти відпочиваєш? І та як ні, ти відпочиваєш? Ну, на пікнічку я цього не роблю. Ну, цитата у мене є, що ти так і кажеш. Просто... Навіть на природі відпочиваю тоді, коли біжу в лісі, крос, ось. Це мається на увазі, коли ти бігаєш в напруженні, це і відпочинок є. Правильно, так. Але коли я на пікнічку, то я на пікнічку. Дозволяєш собі зайвого, наприклад, під шашличок? Ну, можу випити бокал вина. Молодець, для серця червоне, сухе, обов'язково. Але Мінохороздоров'я попереджає. Ну, і далі, так розумієте, по тексту. У нас є для тебе сюрприз. Мені підказують, додзвонилася. Хто? Алло? Алло, ага. Доброго вам. Добрий день, я Оксана Стародуб з Вінниці. Наташечка, привіт. Привіт, Оксаночка. Хто це? Ми тебе поздравляємо від нашої сім'ї великої з чемпіонством світу. Ми це все дивилися в онлайні, ми за тебе дуже раді. Єлена Володимирівна тебе цілувала, я не знаю, в себе весь телевізор. Мы тебя очень ждем домой. Вот интересно, когда в твоем напруженном графике будет эта минуточка приехать в Винницу? Це дзвонила моя подруга, з якою ми тренувалися з дитинства ще. Зараз вона вже мама, тобто закінчила спортом, але я все-таки продовжую із Вінниці. З мого рідного міста, яке я дуже люблю і дуже рідко там буваю, чесно кажучи. Але зараз у суботу я була у Вінниці і проводила зарядку з губернатором, з усією держадміністрацією в парку, тому що був Всесвітній день здоров'я, і у Вінниці це свято ми відмічали. Так, таку знамениту і сильну людину хочуть поряд собою всі бачити. Наташ, пам'ятаємо, твою участь танцюють всі. Ліда Таран брала участь, ти танцювала, ти далі. Ти проєкт, що тобі дав от на сьогодні? Ти брав ще участь дещо подібному, якщо телеканал «Один плюс один» тобі запропонує? Ну, це цікаво дуже. Це гарні люди, знайомство з гарними людьми. Це нові враження якісь, новий стан, інші якісь заняття інше, яке дуже цікаво такі проєкти. Танці з зірками. А яку б зірку сьогодні ти обрала для себе? Наприклад, у танці зірками були б. Ти танцювала для когось, а от сьогодні зірку яку б обрала? Навіть і не знаю. Для всіх, напевно, робила щось. Ну, не сама б танцювала, для правильно? Всіх. Ну так. З ким танцювати ви маєте на увазі? Так. Да. Ну давай Голлівуд, щоб своїх вітчизняних зірок не ображати. Ні, я тільки за наших, за вітчизняних. Ну давай тоді імена, прізвища. Не можу. Не можу визначитися так швидко. Слухай, насправді, от ти рано починаєш, ну, явно не з гантелів, я не знаю, філіжанку кави випиваєш, або там якийсь чай, або як ти енергію цю береш, тому що завжди бути в напрузі, це треба мати якісь сили, то і десь їх джерельце це мати. Яке це джерело, чого, як воно виглядає? Це не напруга насамперед, тому що кожна справа, кожна робота, це є вам зранку працювати всім з такого рання, це також напруга і потрібно відпочивати. Кожна справа це є напруга, але є такий час, в який всі відпочивають і, в принципі, не так напружуються завжди. Ще я займаюся йогою, що вважаю, що це також дуже гарний, гармонійна така справа, яка гармонізує мене і дає це розслаблення, яке потрібно кожній людині. А я тобі хочу сказати від імені наших глядачів, біжи, Наталю, біжи завжди, і щоб не одна ціль була на твоїй дорозі, а і щоб кожна ціль була подолана тобою. Дякую дуже. Наталя Добринська у нас була в гостях. Є речі, які ви хочете зробити вранці, це випити філіжанку кави, ромоксимити, не забувайте підливати чашки ромоксимитої кави, тоді можна спілкуватися хоч цілу вічність. Зараз буде смішний інтернет, а після подарунки для глядачів.